Приголосні звуки, утворені за допомогою голосу і шуму, називають дзвінкими. Приголосні, що утворюють за допомогою тільки одного шуму, називають глухими. Дзвінки і глухі, є парні і непарні. парні. дзвінки б, г, г, д, д, з з. Ж. Дж, дз, дз в Непарні дзвінки м, л, л, л н, н, й, р р. Парні глухі. Б, х, к, т, ш, с, с, с ч, ц. Ц. Непарний глухий Ф. Буква Й позначає завжди м'який дзвінкий звук Й. Буква Щ позначає завжди два звуки Ш, Ч. Обидва тверді. Сполучення Дж. дз Дзь. позначають завжди один звук. Дж. Дз. Подовження звука на письмі передається двома однаковими буквами: рілля знання, життя.